парламент 9-го скликання нарешті починає бути подібним на усі попередні. Принаймні, наблизився на два кроки. Перший – нарешті відбулась перша недобійка під куполом. І друге – канула в лету дебютна недоторканність обранця. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні вістю поділяться ще такими історіями. Нарешті слуга Тищенко знайшов своє покликання. Гаманець Ріната Леонідовича – схуд, а Петра Олексійовича – наповнився. Борхливим та сповненим подій видався четвер у Верховній Раді. Український парламент цього дня приймав високого гостя. З трибуни виступив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Та ще й до виступу очільника Альянсу парламентарям було про що поговорити. До обіду нардепи проголосували та підтримали зняття недоторканності, затримання та арешт свого колеги Ярослава Дубневича. Недоторканність із себе народні депутати зняли ще на початку вересня. Втім, грати за новими правилами парламент почне лише з нового року. Тож поки що притягнення обранців до відповідальності відбувається за старою схемою. Зі всіма попередженнями, розглядами і голосуваннями. Ну, так, аби підозрюваний мав час накивати п'ятами, чи принаймні підготуватись. І, мабуть, останнім, хто пройшов усі ці кола депутатського пекла, став одіозний Ярослав Дубневич. У четвер Верховна Рада погодилась зняти з нього недоторканність, порушити справу, затримати і навіть арештувати. Притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Дубневича Ярослава Васильовича. За 332. Рішення прийнято. Закидають Дубневичу, як хтось забув, махінації в «Укрзалізниці» і заволодіння майже сотнею мільйонів бюджетних гривень. Є підстави вважати, що Дубневич Ярослав Васильович причетний до вчинення низки злочинів. Сам нардеп, звісно, справу називає політичною розправою. І у цьому, зрештою, немає нічого незвичайного. Погодьтесь, якби Дубневич сам переодягнувся у тюремну робу і пішов проситись у в'язницю, було б щонайменше дивно. Тому я не скоював того, в чому мене звинувачують. Поза тим, підозру Ярославу Васильовичу вже вручили, тож скоював чи не скоював, буде вирішувати. Самий гуманний суд в мірі! Ну а доки триватиме чергове шоу української Феміди, статись може всяке. Зрештою, застав, електронних браслетів на ноги під носком та недолугої роботи прокурорів в Україні ніхто не скасовував. А там дивись, і розчиниться депутат у повітрі. Та й цим насправді вже мало кого здивуєш. Після того, як депутатів від «Слуги народу» упіймали на кнопкодавстві, вони публічно покаялися і пообіцяли віддати місячну зарплату на благодійність. Тепер, очевидно, Богданові Яременку доведеться перерахувати свою платню дівчатам легкої поведінки. Але от що робити депутатам Тищенку і Скорику? Хіба що обмінятися грошима? Отак відразу і не скажеш, що ці хлопці – регіонали. На логотипі – красивий соняшник. З трибуни – правильні слова. Закон один для всіх. Депутати з ОПЗЖ закликали створити тимчасову слідчу комісію з розслідування трагічних подій 2 травня 2014 року в Одесі. Іншими словами, то якби Янукович закликав розслідувати зловживання з Межигір'ям, або Бойко – покарати винних у справі Вишок Бойка. Постанова набрала кількадесят голосів, а тому ОПЖЗОПівці розсердилися. Настільки розсердилися, що відбулася вона. У Верховній Раді сталася перша бійка депутатів 9-го скликання. Перша бійка депутатів у Раді нового скликання. У Раді сталася перша бійка в 9-му скликанні. Після перегляду заголовків легко можна було появити собі щось таке. Але це ви ще не знаєте прізвищ бійців. У лівому куті рингу Коля Оболонський, чемпіон світу з дзюдо за версією СТБ. Проти нього інший Микола, який на власні очі бачив, як Шуфрича перетворюють на пірата. Ті із вас, хто останеться в живих, будуть завідувати мертвим. Про його бойові вміння говорить хоча б факт, що Нестор тоді мало ока не залишився, а Скорко хоч би що. Удар мене, я тебе зараз так тетріс поіграв! Забудь! Тому всі чекали бою століття. А вийшло... Ну, вже як вийшло. Ну, гуцик відірвали, так. Дійсно, немає гуцика. Причини бійки могли бути різні. Скорик погано пил повитирав на робочому місці.
Або просто Тищенко хотів довести, що навіть людина, яка має руки в унітазі і їй землю, має парламентське майбутнє. Сила є, цього не треба! І ще один нюанс. Це скликання просто помішане на сексі. Радуцький обговорює міністра охорони здоров'я, використовуючи звороти, які для знайомих Яременка – табу. А поки хтось замовляє дівчат онлайн, Кива демонструє, що він самодостатній політик. Тому, зважаючи на позиціонування Тищенка і образи, що вилізають із його підсвідомості… У ляльку берете ляльку? От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете? Могло виявитися, що ревізору просто лялька набридла. Тому у цьому випадку за Скорика можна порадіти. Десь перед самими парламентськими виборами почали ширитись чутки, що начебто один із відомих українських олігархів перестав фінансувати Олега Рінатовича Ляшка і його радикальну партію. Досі не було відомо, чи правда це. Але от перший факт. Гаманець цього багатія за рік схуд на кругленьку суму із 9 нулями. Деталі у цифрах. Майже 4 мільярди доларів. На таку суму за рік збідніла найбагатша п'ятірка українських олігархів. Левова частка з цих невимовно болючих втрат припадає на найбагатшу людину України. Рінат Ахметов за рік схуд на 2,6 мільярда доларів. Тепер його статки оцінюються в 9 мільярдів 629 мільйонів. 14% своїх статків втратив Віктор Пінчук. Тепер в його активі 2 мільярди 300 мільйонів. Вадим Новинський не дорахувався 22% свого багатства. Збіднів і Коломойський – мінус 8% і 1 мільярд 480 мільйонів за пазухою. Цікаво, що з першого десятка олігархів найкраще примножити статки вдалось Петру Порошенку і неочікувано Дмитру Фірташу, який за рік примножив багатство на 62% до 792 мільйонів. Повія – це не лише одна з найдрівніших професій. І слово, яке останніми днями особливо вживають в світлі переписок депутатів у парламенті. Та головне, повія – це ще й твір Панаса Мирного. Роман величенький, десь на 500 сторінок. Але Ілля Києва спробував переказати суть історії приблизно за хвилинку. Історія з слугою народу Яременком та служницею інтимпослуг, можливо, Аліною, стала уже бестселером. Привіт, місце твоє. Секс захищений, класика і орал, анальний табу. Година 100 доларів. І хто про неї тільки не говорив. Здавалось, все, нарешті проїхали. А ні, ще Ілля Кива не виступив моральним авторитетом. Стой ровно, і Господь тобі поможе. От стою ровно. Е, ні, не настільки моральним. А це тоді, на думку ОПЗЖника, просто приклад моралі. Дякую, переходимо, закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного питання. Та й взагалі, коли про історію з повіями та, так би мовити, кореспонденцію для обговорює Кива, це взагалі кумедно, враховуючи, що він сам може записуватись у політичній проститутці. Судіть самі, то він біля Авакова третя. Сейчас буквально сделаю один звонок Авакову, и вот это все шоу будет вести Ілля Кива. То потім перемальовується в соціаліста, а тепер уже клієнтів інших задовольняє. Ну а це тільки так політсилу, який належить Кива, можна описати. Кого ви сюди понабираєте? А це питання зі слів ОПЗЖ депутата перетворюється на риторичне. Найкумедніше, що врешті після осуду нардепів заказувати проституток, заказувати мальчиків, ви що, що творите? Кива взяв у руки телефон і, можливо, подзвонив до неї. Ну, чи до нього. Не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене ж звати Ігор Гаврищак. До зустрічі!